Дорогі харків'яни, пане міністр внутрішніх справ, пане голова адміністрації, дорога ЕКА, вельмишановна нова харківська українська поліція. Я почну своє звернення в першу чергу до харків'ян. Зараз на цій площі, у вас, у вашому рідному місті, зібралось майже 800 нових українських харківських поліцейських. Це молоді дівчата і хлопці, які прийняли для себе рішення міняти країну. Кожен з них раніше в житті займався зовсім іншими справами. Хтось бізнесом, хтось навчався, хтось працював в правоохоронній системі, хтось вчителював. Але вони зробили для себе вибір. Вибір захищати кожну людину, яка знаходиться на цій площі. Вибір захищати кожного харків'янина. Вибір служити українському народу. І вибір змінити країну через те, щоб змінитись самостійно. Вони пройшли тренування, вони пройшли навчання, вони змінили своє життя для того, щоб кожен, хто ходить вулицями Харкова, був певен, що це безпечно. Для того, щоб кожна родина, яка випускає свою дитину до школи і чекає, щоб ця дитина повернулася зі школи, була певна, що родина і дитина під захистом нових українських поліцейських. Для того, щоб нове відношення українського поліцейського до громадянина країни, до кожного харків'янина, було конкретно на вулицях. Де кожен з вас підійде до цієї молодої людини, сповненої впевненості, віри і з очима, які світяться, попросить допомоги. І така допомога прийде. Ми бачимо, як це відбувається в інших містах України. Навіть не треба просити допомоги. Нова українська поліція сама приходить на цю допомогу. Не тільки в захисті і в боротьбі з злочинністю, навіть в простих побутових речах. Когось перевезти через дорогу, комусь допомогти відштовхнути автомобіль, комусь допомогти знайти вулицю. Така нова якість української поліції, така нова якість української правоохоронної політики. І з цієї трибуни я прошу харків'ян допомоги. Допомоги для цих молодих людей, на яких ви будете покладатися, але які потребують вашої підтримки. Підтримки ваших родин, підтримки в тому, щоб дати їм можливість себе зреалізувати. На їхні молоді плечі надто багато зараз впало. Навіть не кожен з них ще усвідомлює, яка велика і висока відповідальність впала на них. Це відповідальність виправдати ту віру і довіру, які кожен з вас має по відношенню до кожного нового поліцейського. Певен, що ви їх підтримаєте. Певен, що ваші родини будуть задоволені тим, яким чином вони охороняють закон і правопорядок на вулицях Харкова. Певен, що нова харківська українська поліція не просто заслужить довіру, а виправдає довіру кожного громадянина і кожного жителя міста. Скажіть мені, тут є родини українських поліцейських з Харкова? Ану, підніміть руки. Є. Так от я вам, знаєте, що хочу сказати? У вас самі чудові діти. Ви повинні ними пишатися. Це найкраще, що є в Україні. Ваші діти, наша молодь, це є наше майбутнє. Тому хочу вам просто сказати слова подяки за те, що ви виховали таких дітей, які будуть служити народу України. І ви ними пишаєтесь і будете пишатися. І з них ще будуть ті люди, які будуть формувати і нову українську поліцію, і нові суди, і далі будуть будувати нову країну. Я вітаю Харків з новою
харківською поліцією. Я вітаю Україну з тим, що ми змінюємося. І ми обов'язково разом переможемо. Слава Харкову і слава Україні!